як ти ставишся до президента своєї країни зараз на даний момент? Ну, вона проєвропейська, вона не проруська. Для мене це вже багато чого значить в умовах, коли зараз у нас спільний ворог Росія. Да? Коли ця проблема вирішиться більш-менш, вже будуть питання до неї, до її правління, і більш детально будемо це розглядувати. Її дуже не люблять, от мої батьки дуже не люблять її, і люди, які дорослі, її дуже не люблять, тому що більш дорослі люди, вони більш такі взглядів радянських. Що вона зробила? У нас є бакалавр, екзамени такі, коли здаєш наприкінці. Вона поставила камери. І люди по селам, по всім по районам сошли з ума просто. Вона наших дітей хоче, уничтожити. А в чому претензія? Щоб не списували діти, щоб вчились нормально? В цьому претензія? Вона принесла якісь європейські штуки.